про друзів Путіна чи псевдодрузів Путіна. Так, я зараз маю на увазі ОДКБ і деякі країни ОДКБ, там Білорусь, Казахстан, наприклад, і СНД. Тут свіжа заява з боку Молдови. Так, з'явилось про те, що вони будуть з однією з угод в рамках СНД виходити, оскільки ну тепер немає країни, яка з'єднує СНД. Україна вийшла так свого часу з цього договору про співдружність. От тут парад чого може бути? Чи от жодних парадів не буде? Там виходів, заяв і так далі. СНД вже давно за фактом перестало існувати як організація, яка цікава будь-кому із цих членів. Є конкретні маленькі союзи, які там намагаються сформувати Путін для того, щоб показати свою, принаймні, свій вплив на певні країни. Uh-huh. Лідерів цих країн ми бачили 9 числа на параді в Москві. Власне, це все, на кого Путін може повпливати із того колишнього СНД. Всі решту країни вже давно всі ці угоди денонсували, чи то юридично, чи фактично. І Молдова в даному випадку розуміє, що якщо би щось відбулось не так з Україною, то наступною була би вона. І оцей аншлюс Молдови, він був дуже навіть реальний. Я думаю, що президент Санду дуже добре це розуміє. І, власне, коли під час Євробачення представник Молдови сказав «Дякую Україні за мир в Молдові», це, власне, оця квінтесенція, чому молдавани там в переважній більшості розуміють небезпеки і чому вони намагаються захистити свою державу, в першу чергу, з точки зору безпеки. З Казахстаном не все так однозначно, як люблять казати російські пропагандисти цю фразочку, тому що з одного боку Касим Жомарт Токаєв їздить на зустріч з Путіним, там і на цьому кволому параді 9 травня теж так само був. З іншого боку, російські пропагандисти кажуть про те, що треба ісконно русські землі забирати. Так, казахи у відповідь кажуть, давайте поговоримо про ісконно русські, а зараз ми ісконно казахські заберемо. Касим Жомарт Токаєв продовжує спілкуватися з Путіним. Потім заборони імпорту до Російської Федерації, так, територію Казахстану, транзиту територію Казахстану. Касим Жомарт Токаєв продовжує спілкуватися з Путіним. Це яка така любов, чи дружба, чи не дружба, що це? Я для себе це пояснюю, що тим, що над Казахстаном все-таки Китай розкрив таку свою парасольку. І, власне, якраз президент Казахстану виконує роль от такого зв'язного між Китаєм і Російською Федерацією. Я не думаю, що в даному випадку є інше якесь пояснення, тому що я знаю настрої в самому Казахстані. Дійсно, їх налякали деякі заяви, які звучали з уст не зовсім адекватних російських політиків про те, що можемо повторити і в Казахстані. І я думаю, що Служба безпеки Казахстану досить сильно останнім часом посилилася. В даному випадку, от в мене відчуття, що це Китай попросив президента Казахстану поїхати на парад 9 числа. Типу, ну хоч хтось, ну всі то не буде, давайте хоч ви, пане Касиме.